9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 6 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Найманці застосували заборонені мінськими домовленостями 120-ті міномети, атакували в районі Троїцького, на інших ділянках вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. У відповідь українські бійці знищили одного бойовика, трьох поранили. Сьогодні ворожих обстрілів ще не було. Українські армійці взялися допомагати цивільним лікарням на Донбасі. Вони отримують обладнання для реабілітації тяжкохворих пацієнтів. Звідки і як воно потрапляє до тамтешніх медиків, розповість Ігор Левино. А так, слава Богу, ми можемо допомагати людям. Це Амер Бадран. Нині він заголовного лікаря Донецької обласної травматологічної лікарні. У 2014-му заклад переїхав з окупованої столиці Донбасу до звільненого українським військом міста Лиман. На подвір'ї біля лікарні армійська вантажівка під зав'язку наповнена різноманітним крамом. Це артези, які використовуються, якщо мається перелом бідренної кості. Це дуже суперська штука. Тобто ці больні, вони длительне время неподвижні. Їх треба підняти. Це складно. А от, будь ласка, бадьомник. Усе це добро заклад отримав за сприяння українських військових. Завдяки гуманітарній ініціативі генерала Наєва «Допомога Схід». Поміж справами на фронті командувач об'єднаними силами веде перемови з благодійниками. Наші партнери безпосередньо у Франції за допомогою благодійників, небайдужих людей, також керівників відповідних установ, вишуковують необхідне обладнання. В подальшому здійснюється переміщення за допомогою наших партнерів на території України. Ми шукаємо те, що потребує той чи інший лікувальний заклад. Від початку операції об'єднаних сил медичним та геріатричним закладам Донеччини та Луганщини військові передали гуманітарної допомоги більш як на 5 мільйонів гривень. Обща стоїмость груза, який сьогодні ми привезли в Лиман, 1 мільйон гривень. Донецька травматологія та центр нейрохірургії відомі в Україні й поза її межами. Бо ж лікарі тут роблять справжні дива. Це операції з головним та спинним мозком, ортопедія. Більшість медиків не пішли на співпрацю з окупантами. Нині мають нове приміщення й гідні умови праці. Тож чимало хворих сюди звертаються не тільки з вільної України, а ще й з міст та селищ, які перебувають під тимчасовим контролем російських найманців. Слава Богу, о нас знають. Знають, що ми обласна лікарня, ми виконуємо такі операції. Подальшому гуманітарну допомогу мають отримати і ще 9 медичних закладів Донецької та Луганської областей. У нас в районі проведення операції об'єднаних сил 4 військових госпіталі. Всім їм також надійде допомога. Але в першу чергу ми надаємо і розпочали цивільних об'єктів. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Бельгія прийме на лікування 6 поранених українських військових, а проект медичної співпраці з Україною продовжить іще на рік. Про це заявив голова МЗС Дітіє Рейндерс. Бійці прибудуть до Бельгії у березні. Курс лікування триватиме 6 тижнів. Усі витрати візьме на себе бельгійська сторона. Торік Брюссель надав медичну допомогу 5 українським бійцям. Київ звернувся до Європейського суду з прав людини із проханням чим швидше призначити дату слухання у справі Україна проти Росії. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Нагадаю, Європейський суд з прав людини ухвалив рішення відкласти на невизначений термін публічні слухання у кримській скарзі України проти Росії. На засіданні 27 лютого мали розглянути питання, чи здійснювала Москва фактичний контроль території Криму ще до так званого юридичного оформлення анексії Державною думою Російської Федерації. Із євроблях на українські номери. Охочих легально розмитнити завезені з Європи авто стає дедалі більше. З часу запровадження нового порядку легалізації бюджет отримав уже понад 4 мільярди гривень. Тож, чи можна вважати проблему євроблях вирішеною, дізнавався Гліб Гаврилов. Пільговий термін, коли євробляху можна розмитнити із 50% знижкою на акциз, добігає кінця за 2 тижні. Вже з 22 лютого усі, хто розмитнюватиметься, сплачуватимуть повну акцизну ставку. А від травня поліцейські почнуть полювати на власників євро-номерів. Тим, хто протермінував режим тимчасового ввезення, передбачені немалі грошові стягнення – аж до 170 тисяч гривень за авто. Йде геометрична прогресія. Тобто, сейчас Владислав Криклий, начальник главного сервисного центра Украины, обнародовал информацию, что им принято решение о переходе работы сервисных центров в 6
западных областей Украины на работу без выходных вообще. Почему? Огромная загрузка. Яцик володіє машиною з іноземною реєстрацією вже півтора року. Митні платежі в декілька разів перевищують вартість його автомобіля. Тож чоловік стоїть перед вибором – або шукати гроші на розмитнення, або продавати автівку. Без неї Яцик не бачить свого повноцінного життя. У чоловіка немає правої ноги. Машина для нього – необхідність. Цей закон не дає мені можливості розтаможити автомобіль так, щоб це було мені доступно. Эта сумма несоизмерима с изначальной стоимостью. Такая машина на европейской регистрации обошлась власнику у $800. Аби поставить ее на украинские номера, теперь нужно сплатить майже три вартості этого автомобиля через коэффициент віку. Окрім митних платежів, які зараз по кишені не кожному, з'являються й інші видатки. Переважно це послуги спритників, які допомагають розмитнити машину під ключ за грошову винагороду. Утім, експерти стверджують, що деякі етапи розмитнення можна пройти самостійно. Я би советував людям не вестись і не віддавати от ці 550 євро різного роду, скажем, крутящимся возле таможенника или посредникам вот этим. Потому что, по большому счету, можно самому проверить. Возможно, ваш автомобиль уже с регистры литовской уже снят. А поки фіскальна служба оприлюднила нові дані. З моменту дії пільгових ставок вже понад 65 тисяч євроблях отримали українські номери. Щодня українську прописку отримують щонайменше 3 тисячі автівок на єврономерах. А ті, хто на цей крок ще не наважився, мають час до травня. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. В Україні можуть заборонити пластикові пакети. Відповідний законопроект уже зареєстрували у Верховній Раді. Документ розробили на основі директиви Європейського парламенту і законів країн-членів ЄС. Чи готові вітчизняні виробники та крамниці перейти на нові біопакети? Дізнавалася Магда Кривов'яз. За рік українці використовують майже 22 мільйони поліетиленових пакетів. Кожен розкладається близько 200 років. Щоб поважити один лимон, ми віддаємо в природу один пластиковий пакет, який потім літає в навколишньому середовищі. Більше 20 тисяч там птахів щороку гине саме власне через ці пластикові пакети. Такі пакети в Україні планують заборонити. У Верховній Раді вже зареєстрований відповідний законопроект. Згідно з ним, з 2021 року пакети майки більше не будуть безкоштовними, а з 2022 певні види і зовсім заборонять. Рекомендація Євросоюзу до 50 мікрон забороняти. Більше 50 мікрон – це, наприклад, пакети вже плану, які нам видають, наприклад, в магазини одягу. Цей пакет вже можна переробити. Пакети майка – це найбільше зло, їхня товщина до 15 мікрон, і через те, що вони дуже часто і забруднені, і все решта, їх переробити майже неможливо. Активісти стверджують, якість такої тари ніхто належним чином не перевіряв, тож невідомо, чи не шкодить вона нашому здоров'ю. Окрім того, ініціатори законопроекту кажуть, у світі існують безпечні альтернативи. Звичайний пакет майку замінить ось такий біологічний. На ньому є спеціальна позначка – це сертифікація, яка підтверджує, що він дійсно розкладається. Коли закон запрацює, кожен виробник буде змушений її проходити. До речі, саме цей пакетик французький, там вже повністю заборонили звичні поліетиленові. Вже 33 країни світу повністю відмовились від пластикових пакетів. Понад 50 ввели певні обмеження. Наразі біопакети в Україні ніхто не робить. Проте виробники кажуть, можливості для цього є. Однак законопроект ще потребує допрацювання. Эти пакеты будут разлагаться только при условии создания, попадания на полигон, где происходит компостирование. Такие полигоны в стране практически отсутствуют. Наше производство готово к данному изменению, и каких-то существенных дополнительных инвестиций не потребуется. Но, безусловно, себестоимость и, соответственно, цена продукта в этом случае возрастет от 3 до 6 раз. До змін вже готові магазини, наразі прораховують варианты. Мы и сейчас находимся в поисках такой альтернативных видов упаковки для конечного потребителя. Мы будем стараться, чтобы цена не изменилась. Если мы перейдем на многоразовую упаковку, они, конечно, будут стоить денег. Законопроект ще має розглянути Комітет Верховної Ради з питань екологічної політики. І тільки після цього народні обранці зможуть за нього проголосувати. І Україна, нарешті, перестане бути полігоном для небезпечного непотребу. Магда Кривяс, Олена Мендалюк, Сергій М'ясоєдов, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Занедбані, голодні та нікому не потрібні. У Новограді-Волинському на Житомирщині активісти борються за покращення умов життя собаки з місцевого притулку. Щороку місто виділяє гроші на їхнє утримання, проте ситуація лише погіршується. Чому та куди йдуть бюджетні кошти, з'ясовувала Катерина Сривкова.
Замість охайних вольєрів – короткий ланцюг та будка. Невеличкий клаптик землі навколо неї – і туалет, і їдальня, і місце відпочинку песиків. Ось у таких умовах живуть підопічні притулку. Скрізь бруд та страшенний сморід. А ось це – їжа для місцевих собак. Чотирилапих годують запареною кашею з гнилими риб'ячими головами. Котел холодний, значить, каша не варилась, просто запарювалась толч. Більшість собак, вони в дуже плохому фізіологічному стані, стані істощення, стані голоду, не витримані ні одні ветеринарно-санітарні норми, ні зоотехнічні, ні зоогігієнічні. Оберіг – єдиний притулок для бездомних тварин у Новоград-Волинському. Працює вже 6 років. Увесь цей час волонтери пропонують допомогу, проте власниця її не приймає. Ми почали її пропонувати услуги свої. Ні волонтер, ні допомогу брати клітки, на вигул собак. Руки завжди потрібні в приютах. Нам просто завжди відмовляли. Ми змогли дочекатися господарки притулку, але запитання активістів так і лишилися без відповідей. Я не хочу тобі нічого відповідати. Ти прийшов сюди з поганими мислями. Нас пані Валентина запевнила, її підопічні ситі та здорові. За словами власниці, опікуватися песиками допомагає міська рада. Проте коштів на будівництво, лікування, вакцинацію та стерилізацію не виділяють, лише на харчі. Міська рада мені в прошлому році виділила на одну собаку 1 гривня 82 копійки на утримання. Моя перша місія, щоб собака була здорова, накормлена і щоб вона не була заморожена. Зараз до 200 штук у мене тут. У цьому році виділили 150 тисяч. Та у міській раді нам назвали зовсім інші цифри. По моїм даним, там більше 300 животних. Вже точно виділено 200 тисяч на цей рік і плюс 100 тисяч, які вона вирла, це 300 тисяч, вже сьогодні закладено в бюджеті. У прошлому році ми виділили на стерилізацію близько 50 тисяч гривень. Такі протиріччя нам ніхто не пояснив. А поки місцеві чиновники і власниця притулку розбираються, сотні чотирилапих намагаються вижити на рідкій каші з гнилою рибою. Катерина Сривкова, Андрій Ярковий. Новини телеканал Інтер. Розслідувачі міжнародної групи «Белінкет» підтвердили зв'язок між російським ГРУ, Міноборони РФ та приватною військовою компанією «Вагнера». Найманці погоріли на липових паспортах із послідовними серійними номерами. Вони отримували їх у паспортному столі, що раніше видав фейкові документи офіцерам ГРУ Мішкіну і Чепізі. За даними «Белінкет», у другій половині минулого року лише до африканських країн відрядили понад 1000 найманців із ПВК «Вагнера». За даними СБУ, вони також орудують у Сирії, Венесуелі та на Донбасі. Уже 5 людей стали жертвами потужних злив у Бразилії. Шторм накрив Ріо-де-Жанейро. Його вулиці перетворилися на річки, вода змивала машини, автобуси, вітер повалив сотні дерев. З сувигрунту заблокували дороги. Постраждали від негоди і відомі пляжі – Іпанема, і Копакабана. Синоптики прогнозують, дощі в Бразилії не вщухатимуть до кінця тижня. Уперше з часів Другої світової війни Франція відкликає свого посла в Італії. За словами французького уряду, причиною стали системні безпідставні атаки італійських політичних лідерів. До різких дій Париж вдався після того, як заступник прем'єр-міністра Італії Луїджі Ді Майо зустрівся з представниками протестного руху «Жовтих жилетів» та опублікував фото з їхнім лідером. Поведінку Італії назвали найгіршою з часів фашистської диктатури 40-х років, коли Муссоліні оголосив Франції війну. Паризький музей воскових фігур «Гревен» готується знову приймати відвідувачів. Там завершили масштабний ремонт, перший за останні 15 років. Музей працює з 1882-го. У колекції воскові фігури історичних постатей, вигаданих персонажів і сучасних зірок. Власники кажуть, оновлюють музей так, щоб гості могли більше взаємодіяти з експонатами. 2001-го дозволили робити селфі. Нині ж можна провести військову нараду з Наполеоном, пограти у футбол із Кіліаном Мбапе чи записати пісню в дуеті з Леді Гагою. Тропічний рай посеред зими. У Королівських ботанічних садах Кью в Лондоні готові розпочинати традиційний фестиваль орхідей. Що особливого покажуть цьогоріч, знає Анна Філь. Консерваторія принцеси Вельської наповнилася ароматами і звуками лісів Амазонії. У суботу тут розпочнеться щорічний фестиваль орхідей. Його проводять уже в 24-те, але вперше надихалися природою Колумбії. Самих лише орхідей у цій країні більше 4 тисяч видів.
Це друга у світі країна за різноманіттям видів рослин. На фестивалі ми представляємо не лише деякі види орхідей, а й частину культури Колумбії. Відвідувачів зустрічають манекени в національних колумбійських костюмах і звичний мешканець тамтешніх тропіків – лінивець. А далі понад 5,5 тисяч орхідей. Найособливіша квітка для мене – це символ Колумбії – катлея. Вона має одне з найбільших суцвіть, дуже яскрава. У цієї рослини довга історія, і вона наразі під загрозою зникнення. Видів орхідей на планеті так багато, що учені досі не можуть їх перелічити. Щороку відкривають нові. Тим не менш, багатьом рослинам загрожує вимирання. На жаль, більше половини видів можуть зникнути. У Колумбії поширена незаконна торгівля орхідеями. Це велика проблема. Її складно відстежити. Сади К'ю допомагають країні розробити методи збереження видів, які найчастіше потрапляють на чорний ринок. Але існує також проблема вирубування лісів і знищення природного довкілля рослин. У садах К'ю – одна з найбільших і найстаріших колекцій орхідей у світі. Тут є квіти, яким уже понад 100 років. Ботаніки королівських садів невтомно досліджують, описують і класифікують ці рослини, зберігають їхнє насіння. На фестивалі можна буде побачити лише частину колекції, а також скуштувати колумбійської кави і вночі потанцювати під запальну латину. Двері у квітковий рай будуть відчинені до 10 березня. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У Німеччині нова кулінарна цікавинка – солодкі пончики з м'ясом. Баварський кухар Флоріан Перкман вирішив додати в американські смаколики трохи німецьких традицій. Він поєднав солодкі донати із варенням і знаменитий баварський м'ясний рулет. Присмачив нову страву солодкою гірчицею. Спочатку клієнти скептично поставилися до кулінарного експерименту, проте невдовзі наїдок став вірусним у соціальних мережах. Зараз Перкман продає до 80 пончиків щодень. Спробувати м'ясні донати приїжджають навіть з Австрії. В основі страви – звичайний пончик із малиновим джемом. Він має особливість – кислуватий присмак. Я вирішив поєднати його зі смаком леберкасу – м'ясного рулету з печінки. Його рецепт мені підказав місцевий м'ясник. Головне – не шкодувати приправ. Доповнив страву солодкою гірчицею. Ось і готовий новий чудовий смак. Той, хто куштував шніцель із журавлиною, розуміє, про що я. Тисячі феєрверків осяяли небо Гонконга під час святкування китайського Нового року. Помилуватися ними на набережній бухти Вікторія-Харбор зібралися майже 300 тисяч людей. Яскраве видовище тривало 23 хвилини. За цей час із трьох пришвартованих барж випустили 23 тисячі зарядів. Вогняні спалахи утворювали в небі цифру 8. Її вважають найщасливішим числом у китайській культурі. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.